Special reporter. Ooh. Show me more. Dime invece che ne sa stare a Prodano, yay! More, show me more. I will get drunk. Ти хочеш ще раз подавав, бо я так спрямо пару. З клієнт за минути був в сексі, бо ми там вийшли от Варшаві. Що має Ано? Сексі. Ой, то був і slow motion. Come on. То був і slow motion. Дей, спі. Кого здесь?